Всім привіт, з вами, як завжди, Юра Стахник, і в нас сьогодні святковий день в Каролінки нашої 2 рочки. Їдемо її вітати і будемо святкувати. Думаю, вона ще не проснулася, спить, і це буде для неї великий-великий сюрприз. Добрався я додому і дуже сильно повезло. Каролінка встала, але вона пішла митися у ванну. А я тим часом на кухні розкладаю ось ці всі кульки і подарунки вже приніс для доці. Зараз буде малюк тішитися. Та-дам! Все, чекаємо на нашу іменинницю. Каролінка, доця, ходи сюди, а дивись, що є, дивись. Ох, як летить, ми тобі щось приготували. Будеш дмухати свічечки? Що там, кульки? Тішиться ж, там кульки побачила, то тобі все. Давай, дмухай. Все, задмухнули, так? І тепер збудеться бажання, щоб було багато подарунків. Можеш пробувати, то тобі тортик. Ні, то не їстівне. То ні. Ось, а тут є подарунки тобі. Витягуй, що там є? Ого! Ага! Ти таке хотіла? Кавоварку маєш. А тут можна так собі настроїти. Там чашечки зараз візьмеш, бачиш, як всякі ті мафіни. Так, і будеш робити каву всім. Ух ти, що то є в нас? Гітара? А тут дивись, на кнопку нажимати можна і рок грає. Поки я розпаковую тут і гітару, і кавомашинку. Дивіться, дівчинки найліпший подарок. Кульки. Та, зараз ми розпакуємо це все. Тут ще кнопочка є. Ставиш сюди чашечку, і все. І тако ставиш, щоб... Все, кава зробилася. І так ложечкою. О. І можна пити. А ну покажи, як треба пити каву. Ага, ложечкою. А до кави я тобі ще даю такий мафін. Ням-ням. Як смачний мафін? Дивись, вона мамі зробила каву. Витягуй, дай мамі попити. На, мама, попий. То два. В тебе вже не один, в тебе вже 2. Є, стрибає, тішиться. То ще не кінець? Урочисту частину ми пропустимо цього свята, коли прийдуть наші гості. А вернемося до вас уже, коли будемо глядати. Тобі Кароліна передала приздіньки. Яке смачне, я б ще торт з'їв. А покажемо уже, що каролінці понадаровували. Дівчинка тішиться на її 2 рочки. Дивіться на ту іменинницю. Вже йде розпаковувати подаруночки. Не йде, а біжить. Ага. Витягуй, що там є? О! Що то в нас є? Ляля. Така гарна, а то ангелик. Що, то Лола? Так, то Лола. Дістаємо, а там всередині Лола. Не кидай, то лянячик, то лялечка. Там лялечка всередині. То ж як кіндер. Вона думала, що м'ячик. Ходи, принеси, зараз ми відкриємо і подивимося там на Лолу. Зараз ми відкриємо.
Та, відкрий. Не відкривати ще? Ні? Ну тут добре, давай показуй, що там ще є. Потім Лоло відкрий. О, от, щось там таке тяжке. Ану, мама, поможи. Ух ти. Пузлі. Мегапузлі такі величезні. Ого! Дивиться на малюночки. То там з такими хлопчиками і з песиками. То щенячий патруль. Таке треба було, та? Та, тобі треба було таке, та? Будемо потім складати його. Що ще є? Ого! Памперси. Хелен Херпер. І серветочки. О, то є добре. То що то таке є? Ти замітила? Ага. То край бейбі. То хатка. Вона розкладається і робиться хатка. Розмальовки. Там ще щось є. Ану. Ще є розмальовки. І наклейки. Тут точно, що вона зараз ті наклейки понаклеює, куди хоче. А, вже чуєш? Каже, що давай, вона буде розмальовувати. А там наклеєчки є всередині. Подивися. Такі всякі різні. Кам'ян, ти така щаслива. У тебе сьогодні найкращий день. Що, ще є? Та ще є. Дивися, ще багато. Там ще одяг якийсь, так? Це вже ми розглянемо. Так. Ой. О! Дивися, маєш колготки? Червоні колготочки з чорним. І з кицями. О, це ти знаєш ці бандерівські? А то бодіки. Штанята. О, дивися, селфі Гвін. Королева селфі. Зараз точно про тебе, віддамо. Доці. А там що ще? Цуцики. Ану, цукерочки. І шапочка. Шапочка. Біла тоненька шапочка. З камінчиком. То що ти хотіла. Хатка? То хатка? А диви, яка щаслива. Ану, залазь в хатку. Оп. І все, двері зачинилися. А де Каролінка? Ти в хатці. Все, Каролінки немає. Каролінка, де ти є? Аво! Але щаслива. Сподобалась хатка, так? Класно, все закрите, закриваю. Ідемо, будемо бавитись в пузлі? Ідемо, куди? Дивись, мама зараз розпакує і будемо складати. Бачиш, які великі? Дивися, доця, то ж то так складається пуслинки. О, дивися, хлопчик тут якийсь має бути. Шукай, шукай, де є пузлинки і складай. Підбирай, де там є. Не, дивись, я тобі поставлю коробку, щоб ти бачив. Так. О, вона вже одне вгадала, бачиш, там дим'ячок. Складай, складай. О! Ух ти, то ти вже знаєш, що то має бути. Бач, у нас вже вимальовується картинка. А оця має сюди до хлопчика йти. Отак. Опа. Все, є хлопчик. Давай, складай. Сюди, сюди. Правильно. Молодець. Та, та. То в сам край. Ні, не сюди, вверх, вверх, зверху. Каже, ні, не підходить тут. Так, о, правильно. О, є. На, оцю склади. Тут, де голубеньке. Є. На. Туда, туда. Отак треба, так. Є, молодець. Дивись, ще оця є. Давай, складай цю. Де ножки, хлопчик? Де там ножки? Так. І ще остання лишилася. На, останню де ми складаємо. І картина вже в нас буде повністю склалася. Все. Картина Рєпіна. Ура! Приплили. Всі є. Молодець! О, ще треба попригати по тому. Все, склали як коврик. Сподобалися вони тобі, та? Ще ми маємо відкрити ось цю Лолу. Інтересно, що там всередині.
Зараз я покличу маму, мама відкриє, і ми будемо знати, що там всередині. А ну, що там є? Ой. А як воно там відкривається? Ух ти! А що там? То мішечок. Це для Лялі окуляри. А бачите, Лола розібрана, треба її зібрати докупи. Що там є? То чепчики? Дивися, сосочка є. Пий-пий? Я не знаю, це... Пий-пий. А дай Лолі пий-пий. Пий-пий, Лола. Нарешті склали ми останній подарок на сьогодні. Дивіться, ось така от Лола в окулярах. На, доць, бався. Але це ще не всі подарки, які подарили Каролінці на день народження. Завтра ми ще оглянемо ще один, тому що він до нас добирається новою поштою від Хресного. І подивимося, нам вже самим цікаво, що ж там за подаруночок. Каролінка наша заснула, а у нас почався невеликий перекус. Взяли два хот-доги і кавузьки. Будемо кавувати, поки на вулиці немає дощу і досить тепер тепло. І забрали ми з нової пошти подарунок Каролінки, який передав їй Хресний. Ось такий от сюрпризик в нас. Якась іграшка є. Все, чекаємо. Каролінка вже проснулася. Отак гонорово йде. Ей, а ти проскочила? Дивися. Хресний тобі щось подарив. Давай розпакуємо. Ага, давай рвемо пакетики, давай. Хто тут є? Ляля є? Дивись, яка гарна ти. Клас! Дивись, яка гарна Ляля. Мама, мама, давай, давай, то ж не все. Класна Ляля, та? Тут дивись, та вириває зі всім. А що це є? Вона виглядає як кому-тому. В тебе така була. То сосочка, дивись, тут ще дирочки є. Маленькі, миленькі. Тут ще пише 5 пісень. А то вона ще буде навіть співати? Українською мовою вона співає, бачиш? Яка 5 пісень. О, гребінець. А покажи, як ти вмієш чесатися гребінчиком. Це отак. Ух ти. Так, дивись, мама робить операцію. Чик-чик. Швидом відрізає. О, всі вже? О, клас. Сподобалося? Так. Дай Лялі їсточки. Ням-ням. Ляля погамала? Тож власиш до Лялі? А, честь Лялю, та. Чесати треба все. Така гарна Ляля. Очко. Я побачила її. Нарощені. Бачиш, Ляля синьока така, як ти. Що ж, друзі, вернулися ми додому, і оказується, то був не останній подарунок, а Каролінці-підписники Данилко і Аня подарили, дивіться. Цілий кульок подарунків тобі на день народження! Куди будеш розкривати, що там є? Ух ти! Цілий кульок! Висипаємо, висипаємо! О! Що там маєш? Книжечки? То розмальовки. Сподобалися? О, дивися! Клас! Дивись, вони тебе привітали. Мені більше лев сподобався. Лев! Бачиш, вітаємо найкращу Каролінку з днем народження. Ваші підписники Анічка і Данилко. Тут теж? А ну? І тут! Бачиш? І тут тебе привітали. Ту-ту, слоник, та? То шоколадка, шоколадочка, то соломки, то цюця. Ти кажеш, по-чесному, це буде тобі і це тобі, а це нам буде а шоколадні цюці, то... Це буде нам статом, а це тобі, добре? Зубка. То не зубка, то соломка. Мама, навіть крий соломку. Ага. Тільки смачна соломочка? О, все, нема. Все,
все, знямила. Один можна розмальовувати водою, а другий можна фломастером, та, або олівчиком. Будеш потім малювати. Будеш потім малювати, та. А, вже малювати? Зараз розмалюєш якусь картинку, яку хочеш. Давай спочатку олівчиками, а потім будеш пензликом. О, отак. Ту розмальовку на потім. Давай, розмалюй. О, так гарно. Та-та. Тигрик оранжевий, а то коричневий. Коричневий колір. А коричневий що в нас буде? Носик. Так, коричневий носик. О, який файний носик. Подобались тобі подаруночки, правда? Гарні, гарні. Та, ну потім, потім ми будемо розмальовувати водичкою, вже як поїсиш. Дякуємо усім, хто привітав Каролінку в коментарях. І навіть підписників, які нас зустріли на вулиці і привітали нас вживу. Всім дякуємо. До нових зустрічей на нашому каналі, у нових відео. Всім па-па. Помагай па-па. Па-па. Way back a year ago.